Першим на засіданні розглянули звіт голови районної державної адміністрації. Павло Бесараба звітував про виконану роботу. Розповів про проекти, що вдалося реалізувати у різних галузях та напрямках. Перше питання порядку денного депутати схвалили одноголосно. А от інформація керівника Тячівської місцевої прокуратури про стан злочинності в Рахівському районі за 9 місяців 2016 року присутніх не надто потішила. Рівень злочинності на 10 тисяч населення зріс 40% щодо кількості особливо тяжких злочинів, на 56% щодо тяжких злочинів, на 11,2% злочинів середньої тяжкості. Спостерігається найбільший в області ріст кількості злочинів проти власності, плюс 77,3%, в тому числі на 64,2% крадіжок, на 512,5% розкрадання. Зокрема, виконуючий обов'язки керівника Тячівської місцевої прокуратури розповів про зміни, які відбулись в структурі у зв'язку з реформою правової системи. Всі ви знаєте, що відбувся процес реформування прокуратур районної ланки, і у грудні минулого року замість двох районних прокуратур утворено Тячівську місцеву прокуратуру, юрисдикція якої поширюється на Тячівський та Рахівський район. Власне, присутні зауважили, що різко зросла кількість злочинів саме після ліквідації у райони самостійних структурних підрозділів, служб та відомств, які відповідають за законність та правопорядок. На сьогоднішній день маємо лише відділення Тячівського відділу. Таке саме стосується прокуратури. Мінімум три рази я дзвонив в відділ міліції припинити адміністративне правопорушення. Це що стосувалося безпеки дорожнього руху. Мені відповідають, Павло Васильович, не зможемо, їх викликали в Тячів. Це мінімум три рази. Я не говорю про другі випадки. Треба реагувати. Ми маємо мати свої відділи на своєму районі, своїх людей. Серед іншого розглянули на сесії питання про затвердження схеми планування території Рахівського району. Через те, що не всі зауваження та пропозиції були враховані при розробці схеми, його залишили на доопрацювання. Обговорять це питання найближчим часом на координаційній раді при голові райради за участі голів місцевих громад та відповідних спеціалістів. Останнє питання, яке розглянули, стосувалось освітньої сфери. Було сплановано, щоб на базі Міськівської школи-інтернату відкрити коледж Ужгородського державного університету. Тобто перший раз, я думаю, по історії може мене хтось поправити, що в Рахівському районі ще вищого навчального закладу як такого відкрито не було. З чим це пов'язано? Пов'язано з тим, що можливість її відкрити в інших районах, але Рахівський тільки один район, який не має вищого навчального закладу. Тож цілком можливо, вже незабаром у новому коледжі у Великому Бичкові буде навчатись рахівська молодь та отримувати обраний фах.